Час повертатися за парти. Цього разу освітня середа завітала до Івано-Франківського природничо-математичного ліцею імені Івана Полюя. Як зазначає міський голова Руслан Майцінків, хотілося подивитися, як фактично відбувається навчання та чи є у цьому процесі проблеми. Ніколи ти в кабінеті не будеш знати всіх тих обставин щодо інтерактивних дошок, щодо забезпечення обладнання комп'ютерним забезпеченням. Тобто ми тішимося, що цей заклад теж змінюється, бо нещодавно тут спортивний майданчик ми зробили, так, зробили деякі роботи в їдальні, інші роботи. Ну, пробуємо, це також пам'ятка архітектури в місті Івано-Франківську, і тішимося, що тут є школа, і відповідно, вона постійно утримується, і час цієї пам'ятки архітектури продовжується. Це теж важливо. Ну і дякуємо вчителям, що розпочали освітній процес уже у звичному режимі. Директор Івано-Франківського ліцею імені Івана Полюя Мирослав Бідичак підкреслює, що тут чекав на відновлення звичного формату навчання. Станом на сьогодні з 416 відсутні 25 учнів, з них 11 хворі, ну це хвороби не пов'язані з ковідом, шестеро є на самоізоляції в зв'язку з тим, що в родинах є випадки ковіду, ну решту відсутні через якісь інші там сімейні обставини, це є 5% учнів ліцею. Тобто, в принципі, ситуація є нормальна, контрольована, педагоги всі працюють, всі є на роботі, так що ситуація цілком нормальна, навчальний процес йде в нормальному, звичному ритмі. З ним погоджується ліцеїстка 42-ї групи випускного класу Юлія Тарафенко. Каже, що випускники не особливо відпочивали, адже постійно потрібно було готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Насправді я щаслива, що ми повернулися в ліцей, тому що це якось повертає нас у графік, дозволяє нам ще краще працювати. Я рада бачити вчителів, своїх друзів. Дистанційне навчання в нашому ліцеї дуже хороше. Ми досить гарно працювали. Тобто у нас не було такого, як в інших школах. У нас були уроки, ми мали графік уроків, нам давали домашні завдання, ми це виконували, все було під контролем. Природничо-математичний ліцей – один із кращих закладів міста, зазначає Руслан Майцінків. Цьогоріч закладу передадуть ще й нові приміщення на вулиці Дністровській.